Je tu ďalší diel série Ukrajinské s Jetým. Venujem sa tu koničkom. Ľubľu. Ja ľubľu to robiť. Rád to robím. Ona moja obľúbená písmenica. Ona je moja obľúbená spisovateľka. Ty ľubíš hrať u futbol? Rád hráš futbol. Ty ľubíš hrati u futbol. Ja хочу грати на піаніно. Хочу грати на піано. Я люблю грати у футбол. Рад грам футбол. Я люблю грати у футбол. Я люблю читати. Рад читам. Він любить грати на банджо. Он гра рад на бенджо. Він любить грати на банджо. Що ви любите робити? Що ви раді робите? Рад грам баскетбол. Я люблю грати у баскетбол. Рад граєш футбол? Тобі подобається грати у футбол. Ако грати шах? Як грати у шахи? Що рад? Що раді робите? Що вам подобається робити? Перфектно.